четвертій спортивній школі пройшли відбіркові ігри чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. Кривий Ріг представляла команда Донецького державного університету внутрішніх справ. Це була відкладена зустріч, яку переносили через хворобу спортсменок. Це відкриття чемпіонату України в нашому місці. Тобто це перша гра в нашому місці. Ми зустрічаємося з Сумським державним університетом в рамках чемпіонату України вищої ліги серед жінок по гандболу. Ми вже розпочали ігри вищої ліги. Два тижні тому ми грали з Броварським училищем вищої фізичної культури. Ми одержали на виїзді 2 перемоги. Сьогодні у нас друга зустріч в чемпіонаті України. Це спарені дабл-матчі між жіночими командами. 2 гри вдома, 2 на виїзді. В минулому сезоні сумчани посіли 4 місце, криворізці були на 5-му. Перший круг і другий круг, вони дуже складні по своїй структурі, по командам. Потім по 3, далі 3 команди будуть з одної підгрупи і з другої, з учетом набраних очков, зустрічатися в фінальній частині. І будуть в фінальній частині определятися команди, зайнявши перше, друге і третє місце, що дає команді перше, зайнявши перше місце, в дальнішому участвує в Суперлігі чемпіонату України по гандболу. Наша команда вже четвертий рік підряд основана на базі тоді ще Донецького юридичного інституту і називалась ДЮІ Кривий Ріг. Заявлена і виступає вона з першого тура вищої ліги. Це достатньо серйозний рівень, тому що вище тільки суперліга, там, де вже європейського рівня команди. Цього разу криворізька команда впевнено перемогла сумчан в обох іграх. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день спорту.